Нові танки, нові гармати. Кількість російських військ на українських кордонах майже зрівнялася з тою, що була навесні. Уздовж межі вже дві танкові армії. ОБСЄ відзначає збільшення техніки і на окупованих територіях Донбасу. Мало того, керівництво місії називало ситуацію на сході України, цитую, тупиковою і серйозною. Кількість обстрілів денних зросла в рази порівняно з минулим роком. Удари артилерії пошкодили цивільні будинки, а головне, самі спостерігачі жаліються, що на тому боці їм обмежують пересування. Вікторія Ніконенко продовжить. Кількість російських військ біля кордону з Україною зараз майже така сама, як була навесні, коли Москва оголосила про навчання. Про це свідчить розслідування групи міжнародних журналістів Conflict Intelligence Team. Матеріал підтверджений фото і відеозйомками скупчення військової техніки. Якщо три тижні тому репортери помітили на кордоні лише 4-ту танкову дивізію Росії, тепер там є й формування 1-ї танкової армії, а також окремі частини 49-ї і 58-ї армії Російської Федерації, яка атакувала Грузію 2008-го. Зараз йдеться не лише про російську агресію проти України. Кремль піднімає ставки у всьому регіоні та прагне загалом підірвати безпекову архітектуру, яка склалася в Європі після завершення холодної війни. З огляду на це, як і в квітні минулого року, посольство Сполучених Штатів в Україні на своєму сайті вже повідомило своїх громадян про надзвичайну військову активність Росії поблизу кордонів України та в окупованому Криму і рекомендує їм не подорожувати до Криму, а також до східних регіонів Донецької та Луганської областей через загрозу з боку Росії. Громадянам США нагадують, що умови безпеки на кордоні можуть змінитися практично без попередження чи раптово. Канада тим часом розглядає варіанти посилення своєї військової підтримки Україні. Це може бути перекидання кількох сотень канадійських військових для підтримки вже чинної місії в Україні. Або ж передислокація декількох винищувачів CF-18, які наразі базуються в Румунії. Це багатоцільовий винищувач Королівських військово-повітряних сил Канади, розроблений на базі американського винищувача-бомбардувальника «Хорнет». Сам факт такого обговорення показує, що ми правильно доносимо ситуацію партнерам, і вони нас чують. З Канадою у нас за останні роки вибудовано реальне військове партнерство, і Канада – це дуже авторитетний голос у розвідувальній спільноті «П'ять очей», у НАТО і взагалі у світі. За нарощуванням російських військ біля України стежать у ЄС. Напередодні голова Євроради Шарль Мішель у телефоні розмови з Володимиром Путіним нагадав йому про відповідальність Москви за мирне врегулювання конфлікту на сході України. У підтримці територіальної цілісності та суверенітету нашу державу запевняли не раз і США. Радник із Нацбезпеки Державного департаменту Нед Прайс заявив про консультації із союзниками щодо небезпеки на українських кордонах. Ми направили високопосадовців для проведення докладних брифінгів для наших європейських союзників. Ми також надали детальну інформацію Україні. І ми продовжимо не лише ділитися інформацією, а й готуватися до низки непередбачених обставин. Власне, сьогодні до Чорного моря вже прямує американський ракетний есмінець. Ескадрений міноносець «Арлі Б'йор» буде працювати разом із союзниками та партнерами по НАТО в регіоні. Корабель входить до складу другої ескадри есмінців і ударної авіаносної групи «Теодор Рузвельт». Він оснащений крилатими ракетами «Томагавк». Крім того, він здатен нести ракети «СМ-3», призначені для боротьби з балістичними ракетами та супутниками. Раніше він уже кілька разів заходив до Одеси і брав участь у щорічних навчаннях «Сібриз». Уже 30 листопада та 1 грудня міністр закордонних справ України Кулеба візьме участь у міністерських зустрічах країн НАТО на тему безпеки Чорноморського регіону. А міжнародна військова підтримка України – це повідомлення для Путіна, який у другий цього року стягує війська біля кордону з Україною, що новий напад може занадто дорого йому коштувати.